обласну комісію з питань екології та раціонального природокористування винесли низку питань щодо мисливських угідь. Серед них ті, що стосувалися припинення права користування частиною земель або ж надання у користування мисливських угідь громадським організаціям. У список потрапило і Диканське досвідне лісомисливське господарство. У загальному його площа становить понад 40 тисяч гектар. Представники господарства хочуть відмовитися від частини земель, які наразі в них у користуванні. Більшість із них територіально розташовані у Котелевському та Полтавському районах і відокремлені від основного масиву угідь Диканського підприємства. Диканька не спроможна повноцінно утримувати ці угіддя. Тобто там зараз немає ні кормових полів, вся їхня база основна вона біля Диканьки і в Зіньківському районі. І ну, якби це рішення воно не легко давалося, але є таке розуміння, що треба відмовлятися. Дані ж угіддя хоче взяти в користування громадська організація Полтавське районне мисливсько-рибальське товариство «ВЕПР». Пропозицію депутати підтримали та винесли на сесію це питання. Крім цього, представники екологічної комісії продовжили термін користування мисливськими угіддями для громадської організації «Попільське», що в Миргородському районі. На комісію прибули активісти, яких хвилює проблема вирубки лісу та огородження території лісового масиву у Надержинщині. Однак це питання не розглядали. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».